Історія та сьогодення миколаївського яхтобудування представлені на виставці, що відкрилася сьогодні в Музеї суднобудування і флоту. Основну частку експозиції складають зразки продукції яхтових верфей нашого міста. Яхтобудування – що це? Шпарина, котру змушені займати суднобудівники за відсутності великих замовлень, чи повноцінний напрямок діяльності? Свій доробок представили 5 миколаївських яхтобудівних підприємств, хоча насправді їх набагато більше. І це один з доказів того, що займаються цією справою не випадково. А виставлені зразки дають достатнє уявлення про рівень миколаївського яхтобудування. Виставка називається «Паруса будущего». Ідея цієї виставки принадлежить, в принципі, всьому експозиційному відділу. Ми вирішили показати тут елітну отрасль судостроєння. Це яхтостроєння, як вона зараз розвивається. Тут представлено приблизно більше 80 експонатів. І найголовніше – це 16 моделей яхт. Вона нам цікава тим, що тут представлені одиниці і також торгового флоту. Також, коли ми були, можливо, молодші, сюда тоже ходили, было интересно, но когда мы стали именно моряками, будущими, конечно, нам еще более стало это интересно. Були на виставці представники зовсім молодих верфей, були і такі, хто працює у цій галузі з радянських часів. Ми вже більше 30 років займаємося малотонажним судостроєнням. В основному, це, звісно, яхти. Любимая наша – це парусні яхти, але зробили багато моторних яхт, ми проєктуємо. Проектировали также и рыболовные суда. Даже один корабль боевой для украинского флота, пограничный катер. Было такое в истории. На сегодняшний день мы построили одну яхту, 24 метра, моторная яхта по проекту голландского архитектора. Яхта построена. После выхода уже с завода принимала участие в двух международных выставках. Это Кенбуд-шоу в Каннах, Франция, и Майорка, и Испания в этом году. Могу добавить, что это одна, в принципе, это первая яхта такого класса, которая построена в Украине и показана на ведущих мировых шоу. Наше предприятие основано в 1994 году. Мы занимаемся производством стеклопластиковых изделий. Основной наш род деятельности – это ветроэнергетика, а также лопасти для промышленных вентиляторов. Яхтостроением мы решили заняться, потому что директор – это он капитан и яхтсмен. Всі співробітники – це випускники нашого НКІ. Враховуючи, що тільки в Миколаєві яхтобудуванням займаються понад 10 підприємств, а замовники – майже виключно іноземці, можна констатувати – ця шпарина тягне чи не на цілу галузь. А технології, що застосовуються при створенні яхт, часто перевершують звичні для традиційного цивільного суднобудування. По своїй складності, компоновка яхти приближається до компоновки бойових кораблів. По такой же плотности и насыщенности оборудования, системами, тоже, допустим, гидравлические системы, система вентиляции, кондиционирования. Это очень серьезные суда при кажущейся простоте и красоте. При всем при том, основное, что является для яхты важным, это безопасность. Безопасность яхта обеспечивает полностью. Федір Бондар, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.